Пане Костянтине, ну що, бельгійці обіцяють, кажуть 30 винищувачів, ось така конкретика з'являється в цифрах нині, до 2028 року, кажуть, Україна таки отримує такі винищувачі, ну і кажуть, що перші літаки мають поставити вже до кінця цього року. Що ви думаєте про це, пане Костянтине? Ну і вже нам було багато обіцяного, направду. Хочеться запитати, чи щось ви бачили в нашому небі? Чув, але виявилося, що це було по телевізору звуки. Ну, давайте так, от бельгійці, вони найдовше тримали таку інтригу. Вони не казали там про якусь кількість. А взагалі в вересні минулого року вони заявили, що F-16 вони Україні не дадуть. Але там дуже зараз потужна йде програма заміни F-16 на F-35, і Нідерланди, вони перші сказали, що ми можемо там передати всі 42 літака, які в них були, передати їх до України. І вже перші там чи то 5, чи то 6 вони передали в Румунію, в цей навчальний центр, де проходять навчання наші пілоти і техніки. Так от, ну, пам'ятаємо ще там заяви, що ми там така сама очікувана заява, які там були раніше, то вони були такі політичні. А от така очікувана була, що ми отримуємо там в березні, казав нам Кулеба. Але потім все почало трохи затягуватись. І одна, я так вважаю, що одна з причин цього затягування – це затримка з постачаннями F-35. Тому що фактично оці всі країни Північної Європи, Нідерланди, Данія, Бельгія, Норвегія, вони там активно йде процес заміни. А хоч F-35 і випускають там 150 машин на рік, то все одно їх не вистачає, тому що черга дуже велика. І там є там логістичні затримки, вони там ще розгрібають проблеми ковіда, щоб ви розуміли. Тобто, ну, Євлаш сказав, що ми там будемо отримуємо перші F-16 після Пасхи. Після Пасхи бельгійці кажуть до Нового року, ну десь в цьому інтервалі вони будуть. Те, що вони будуть, ніяких сумнівів не визиває. Ну і треба спокійно до цього відноситись, тому що тут не треба якоїсь там швидких дій. Вже треба робити все правильно, тому що і пілоти навчаються довго, і технарі навчаються довго, і інфраструктура готується. Ну, тобто, все повинно бути так, як дуже сподіваюся, що воно буде так, як воно повинно бути. Ну, росіяни розуміють, що ми таки очевидно отримуємо те, що нам обіцяють. Ну і зараз оцей дискурс цих розмов про дозвіл дати можливість Україні бити по російських тилах, по території Російської Федерації, загалом перенести туди війну, дуже би хотілося, але враховуючи, ну, градус цих заяв, бо ми бачимо, на яких площадках, на яких рівнях вже такі заяви лунають. Як вам видається, зокрема і по літаках, чи можемо ми отримати такого дозволу? Ну, тут таке питання. На, ну, якщо там буде ракета JASSM, яка б'є там JASSM AIR, яка б'є на 1000 кілометрів, то навіщо нам там залітати на територію Росії? Те, що мені головне, що були б дозволи бити по території Росії, по цілям, які там стоять, по тим артилерійським установкам, які там стоять з того боку, по системам С-300, які пускові, які пуляють по Харкову. По іскандерам, які там обстрілюють періодично балістичною зброєю наші місця. Оце головне. Ну, я б ще хотів додати стосовно передачі F-16, що треба розуміти, що остаточне рішення про передачу і взагалі про ці всі події вирішають генерали. Вони вираховують, так сказати, безпечні всі аспекти і потім дають своє погодження на передачу. Тому кожної окремої країни, тобто їхній національний військовий. Це НАТО, а кожна окрема країна приймає своє рішення. Ну і треба не забувати, що синдром Селівана, він же ж така штука заразна, вона ж поширюється світом, розумієте? І тому Путін, як тільки він там щось там пропищав стосовно того, що ти ж Столтенберг дивись, там вже буде там... Тобі незручно, тому що там є країни з маленькими територіями, там же ж велика така щільність населення, ви ж будьте акуратні.
Ну, я не думаю, що хтось вже там чогось боїться, тому що після того, як ми там почали знищувати системно їх космічно-ядерний потенціал, і ми, і оці контейнери, і оці Воронежі там по всій країні розкидані, їх там 10 штук, 3 вже вражених, да? Але 3, які саме спостерігають там Індійський океан, Середземне море, частина Європи Південної, тобто там, де можуть бути розташовані кораблі НАТО, які можуть завдавати удари томагавками для того, щоб виконати свою загрозу, що якщо ви там зробите тактичний ядерний удар, то ви отримаєте знищення всієї своєї армії на території України. І я думаю, що можна там розмахувати цією ядерною дубінкою, але ні до чого це не призведе, тому що все готово, тільки спробуйте. Власне, ну тут ще прекрасне питання про те, чим Україна дістає так далеко на території Російської Федерації для того, щоб вражати такі об'єкти. Та? Ну і тут ми говоримо про українське виробництво. Так, да, це наші дрони. У нас великий асортимент, таке меню, починаючи з дистанції там 150-200 кілометрів, 450-500, і дальні оці, які, ну там є ще такий клас до 1000 кілометрів. І я не можу сказати, що це супер такі далекі. Вони будуть літати і далі. Це ж це співвідношення. Головне, щоб тебе була донести правильну бойову частину з найменшим використанням палива. Оце головне. А як ти їх донесеш там на бувшому цивільному літачку, або ти зробиш новий літак, це значення не має. Мені дуже подобається історія використання простих цивільних літаків, надійних, випробуваних, які там відлітали свій ресурс, їх там за дуже, ну це ж, ну, можна купити там, ну яка літає на таку відстань, ще політає там на цих європейських ринках, американських, ну від 30 до 50 тисяч доларів, обладнати її, ну ще 50-100, ну і полетіли. Ну, слухайте, але і Росія не сидить на місці. Ну, окрім того, що The Wall Street Journal пише сьогодні, що в своєму Татарстані, там, в тій Алабузі, вони планують виробляти по 6 тисяч шахедів на рік на тому заводі. Якщо він не буде вражений, правда, так? Але кажуть, що вони ще йдуть попереду себе, і їхні умілі ручки виробництво то випереджають графіки. Я не знаю, звідки взялися ці дурниці. Перше повідомлення про контракт між Росією і Іраном був підписаний Шойгу в грудні 22-го року. В цьому контракті було записано, що він виконується в 3 етапи. Перший етап. Росія отримує дрони, але вона освоює виробництво фюзеляжів. Це на півроку пішло цей етап. Потім паралельно йде етап, Росія готується до заміщення іранських комплектуючих на свої комплектуючі. Теж він пішов. І потім десь з вересня 23-го року Росія повинна була вийти на серійне виробництво, регулярне серійне виробництво цих шахедів. І до травня 25-го року зробити по цьому проєкту 6 тисяч одиниць шахедів. Тобто це 23-й рік, 24-й рік і майже половина 25-го року. Це 6 тисяч. Цей контракт, інформація про нього була підтверджена, якщо не помиляюсь, у лютому цього року, коли якась хакерська команда дістала там переписку, дістала документи і абсолютно точно підтвердила цей контракт. Я коли почув про цей підписаний контракт ще в грудні 22-го року, я не полінувався, я сів в Excel, розробив табличку, розрахував, як розумно може бути це проходити. Прийшов до висновку, що вони в місяць зможуть виробляти десь 250 шахедів, десь 100 вони будуть отримувати, скоріш за все, від іранців. Зараз ми по результатам року, от візьмемо рік, то середня кількість шахедів, якими вони атакують нас за місяць, вона складає 350 штук. Оце на наші голови вистачить. На наші голови вистачить, але це не 6 тисяч на рік, тому що 6 тисяч на рік – це зовсім інші цифри.
Так. Ну, але ж і ніхто не каже, що після смерті Раїсі іранського президента якось зіпсується співпраця між Тегераном і Москвою. І сьогодні з'являється від Bild повідомлення про те, що Іран вперше поставив Росії новітні авіабомби для ударів по Україні. Не дуже там долетів, звісно, я так розумію, чи той безпілотник, чи що то там його несе, але загалом, скажіть, рівень співпраці між Іраном і Росією, він може вийти на інший рівень, враховуючи, що ну, співпраця тісна і від там зміни прізвищ на посаді нічого не зміниться? Стосовно зміни прізвищ, я абсолютно погоджуюсь, а стосовно там якогось розширення, там дуже напружені відносини. Розумієте, Росія, от кажуть там, вісь зла. Росія, Іран, Китай, КНДР – насправді кожен з цих павуків грає свою ігру. Кожен з них йде за своїми інтересами. Там була така історія, що Іран навіть оплатив росіянам поставку літаків F-35, там, чи то в кількості 30 штук. Він її оплатив, а росіяни нічого не поставили. Це непросте відношення. Те, що стосується оцих бомб, це називається. Це дійсно керована авіаційна бомба. Чому дійсно керована? Тому що те, що ми називаємо зараз кабами, воно кабами насправді не зовсім являється. Тому що це взяли звичайну просто тупу бомбу ФАБ зразка 46-го року. Я нічого не збільшую. 46-го року. Ну, ми ж бачимо, як прицільно воно летить по епіцентрах. Так. І ні, по епіцентру там інша йшла. Там була точна. Про епіцентр це окрема історія. До цієї бомби вони чіпляються крилишки, з якою системою наведення, з якимось не дуже ефективним там керуванням цим ФАБом, тому що, розумієте, одне з іншим зліпили, там ізолентою там перемотали, як казала колись Юлія Латиніна. І оце от все разом... Не сьогодні згадувано. Так, я не згадував, я давно її не слухаю. Так от, це дійсно керована авіаційна бомба, яка має там в різних модифікаціях. Ну, ця от конкретна п'ята, вона з телевізійним наведенням. Тобто там стоїть реальна камера, в цю бомбу влаштована. Відповідно від того, яка вона отримує команди, вона якось керується. Вона не літає там на 70 кілометрів, вона літає там на 40 кілометрів. Але це дійсно точна бомба. Це керована авіаційна бомба, така, яка вона повинна бути. У росіян таких бомб, вони їх розробляли ще в радянські часи. Але потім там вони виробили партію не дуже велику. Вони цей напрямок не дуже розвивали. Вони там розраховували на зовсім інші речі. І тому вони зараз кабами фактично не користувалися. Вони користувалися оцими кабами, те, що ми називаємо кабами. Але це не зовсім каб. Ну, це таке. Так, а що його збиває, пане Константине? Ну, його, чи знову ж таки тільки носій? Тільки носій. Вони ж, ці дві бомби були причеплені до Мохаджера. Це безпілотник, досить великий іранський безпілотник, розвідувальний, який може там нести на пілонах підвіски, може нести чи або ракети, або такі бомби. І там цікава історія, що росіяни, коли збили його, верніше, вони його не збили, вони його подавили ребом. І він впав в поле. Вони до нього бігли і докладали станціям, да, докладали по всім станціям, що ми збили Байрактар. А він дійсно за конфігурацією таку схему має як Байрактар. Ну я так, коли це дивився, я так мені смішно було. Оце таке. Но бомба дійсно вона, я думаю, що ця бомба, вона там якась кількість цих бомб, вона була, ну то, що називається там, в додаток до цих мохаджерів, тому що ти їх до чогось іншого там не дуже причепиш. Вони чіпляються саме для цих систем. А їх там, мохаджерів, там дуже невелика кількість була поставлена. Я навіть не пам'ятаю, скільки. Спасибі вам величезне, пане Константине, що ви доєдналися. Ми завжди вам раді. Дякуємо щиро. Константин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, був нашим гостем. Дякую дуже. На все добре. Гарного вечора.